Вітаю! Ми з України. 3 роки тому на каналі вийшло відео, як можна заточити риболовний гачок і перевірити його гостроту. Сьогодні вдосконалимо цей метод і зробимо заточку гачків набагато швидше і якісніше. Заточку рибацьких гачків я проводжу за допомогою шкіри від дрівня, наклеєної на рейку. Зараз ми її вдосконалимо. По центрі вздовж робимо надріз канцелярським ножом. Далі полукруглим напилком по центрі розрізу треба зробити паз для центровки гачка. Після наносимо полірувальну пасту. Відріжемо стрічку наждачного паперу. Наклеїмо на зворотню сторону дощечки. Візьмемо гачок гарної якості. У мене від фірми Гамакацу. Це мої улюблені гачки для ловлі коропа. Затупимо гачок. Спеціально. Класичний спосіб перевірки гостроти на ноготь. Гачок скользить, значить не гострий. І ще один спосіб за допомогою чарки і салафану з-під круп. Держимо целофан на тяжці. Робимо немов барабан. При вході гачка в нього не повинно чути клацань. Але клацання є, ще й які, значить гачок затупився. І так, беремо нашу паличку-виручалочку і злегка проводимо гачок вздовж неї від 3 до 5 разів з двох сторін гачка. Далі проводимо наш гачок на шкірі. Він заходить в наш паз і полірується з всіх сторін. Проводимо від 10 до 20 разів. Тест на ногтю. І тест на чарці. Клацань не чутно, значить гачок максимально гострий. І не гірше, ніж новий, перевірено безліч разів. Для скептиків ще раз затупимо гачок і загостримо його без монтажу і склейок відео.
Тепер наші гачки будуть завжди гострі, немов жало, і холостих покльовок не буде. Якщо відео було корисне і сподобалось, з вас вподобайка і підписка на канал. А від мене нове відео уже скоро. В єдності наша сила. Разом переможемо. Слава Україні!